Українське товариство сліпих відсвяткувало день народження. Протягом 85 років з моменту заснування керівники організації піклуються про незрячих, допомагають влаштуватись на роботі, при потребі підтримують матеріально та навіть у побутових питаннях. До прикладу, робити ремонт. А ще обов'язково є моральна підтримка. В першу чергу соціальний захист людей з інвалідністю зору, а це напрямок і реабілітація людей, які мають вади зору, фізичні вади. Людина, яка втрачає зір різко, вона робиться безпомічною і треба їй допомогти стати, образно кажучи, в колію. Наталія вступила в організацію у 1991 році. Каже, що з тих пір відчуває опіку УТОСу постійно. Конкретно моїй сім'ї допомагає матеріально, якщо звернемось із заявою, що маємо потребу в такій допомозі. Продуктами допомагають. Ну, для нас взагалі спілкування добре, що проводяться кожного місяця збори, де ми можемо зібратися, де можемо знати якісь новини. Також організація відповідальна за проведення різних культурних заходів. Зокрема, у складі УТОСу діє хор, у якому близько 20 учасників. Готуватись до виступів – розрада для багатьох незрячих. Для мене важливо, тому що я з дитинства там, так би мовити, ну, хворію, так як так, образно сказати. Весь час в школі було і в духовому оркестрі, і в хорі, і тоді називали вокально-інструментальний ансамбль. Загалом волинський осередок УТОСу нараховує 1600 людей. Загальна цифра по Україні – 40 тисяч.